Ти головне повертайся додому. Врешті знімай запелюжені берці і вчися наново жити по тому. З перепрошитою вірою в серці. Ти головне повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін. І відпускай цю ненависть назавше посеред мирної тиші густої. Ти головне повертайся тим шляхом, щоб зберегти твої душу і тіло. Чорна земля із розпеченим пахом тільки дощу, а не крові хотіла. Ти головне повертайся до мами. Десь там, сивіючи за видноколом, матері тужать і дружать до мами, що пахне ніжністю та корвололом. Ти головне повертайся назовсім і народи, посади, споруди. А вже у твоєму дитиську курносім виросте радість, нова і правдива. Ні, ця війна не потрібна нікому. Так, ми її не пробачимо. Себто перемагай і вертайся додому. Просто живим повертайся, і все тут.